Ви знаєте, коли почалася масштабна війна Росії проти України, це зробило багато горя в нашій країні, але це згуртувало нас так сильно. Всі українці згуртувалися по всьому світі, підтримують один одного. І це дуже круто. І те, що ми об'єднали світ навкруго себе, ми об'єдналися усередині, робить нас непереможними. Але я абсолютно впевнена, що доля кожного українця складеться вдало. Можете вімкнути фонарики, зробимо красу. Дорожкою стелиться, життя моє ділиться на до і після. Гроза та метелиця веселкою розіллється, я хрестик стисну. Де ти є зараз там? Я серцем і думками. Де ти є зараз моя душа? Доле моя долечка, скріпила наші серденька. Доле моя долечка, прийди, коханий, здалечка. Доле моя долечка, все буде добре, рідненька. Насіння зросте в стебло, в камінні, що проросло життя. Все буде обов'язково.